учні та вчителі 2 А класу. Вітаю, бабуська, з ювілеєм! А бабуся наче рай, металургів рідний край. Розбудову процвітай і про нас малечу дбай. З днем народження! Щиро вітаємо, селище рідне. Славься і квітне, рости й процвітай. Наше бабуське найкраще у світі, злагоди й миру, любові в наш край. Шановні побажани, вітаю вас з ювілейною датою, 60-річчя бабуської. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру та злагоди вашим оселям. Шановні жителі селища Побужського, ми хочемо привітати всіх нас з нашим ювілеєм і побажати всім нам міцного здоров'я, щастя кожній родині, миру, благополуччя і стабільності в нашому селищі. І нехай наше селище процвітає, щоб все-все в нас було добре і щоб ми ніколи не пасли задніх, щоб ми завжди були передніх. Всього вам найкращого. Працівники Укрпошти вітають жителів селища з ювілеєм. Дорога бабуська, вітаємо тебе з ювілеєм. Миру, злагоди, процвітання, достатку. З днем народження, бабуська. Дорогі наші жителі, наступає праздник 60 років нашому поселку. Гостям і жителям поздравляємо з цим праздником. Желаю вам бути немного добрее, щасливее і благополучнее. А нашому поселку хочу пожелати процвітання, нових ярких ідей, сонячних днів і більше здорових людей. Не забувайте, що ми – це і є наш поселок. Вітаю всіх із ювілеєм, з днем народження нашого рідного селища. Хочу побажати, щоб наше селище дуже хочеться, щоб процвітало, щоб тут народжувалися і підростали дітки, щоб були захищені люди похилого віку і всі люди селища відчували впевненість в завтрашньому дні. Всього-всього самого найкращого, миру, здоров'я всім. І процвітання. Бажаю всім жителям селища процвітання, стабільності. Нехай народжуються і підростають дітки. З днем народження, рідне селище! День народження нашого селища – це маленьке свято для нас всіх, для тих, хто тут народився, виріс, хто сюди переїхав і залишився назавжди. Хай буде все у всіх добре. Хай всім щастить в усьому. Вітаю рідне селище з ювілеєм. Бажаю миру, злагоди та процвітання. Вітаю всіх жителів нашого селища 60-річчям. Бажаю нам миру, наснаги, щастя, щирості один до одного, всього самого найкращого і процвітання нам всім. Зі святом! Бабуська з ювілеєм. Побужан, поздравляю. Ювілеєм, 50-летнє. Самого найкращого. Добра, здоров'я і миру на землі. Мирного неба. От я хочу побажати бабуському, щоб воно жило ще не 50 років, не 60, а ще, блін, 600. Щоб до мене гості приїжджали, бо я їм там про це побужу, розкажу кожен день. Кожен день розказую, як це тут хорошо, як тут все добре. І хотілося б, щоб вони приїхали до мене в гості, і сказали, красота. Живи побужі і розцвітай.
З днем народження, рідне селище! Процвітання, благополуччя, всього найкращого! Вітаємо вас з днем народження! Бабуське, вітаю тебе з ювілеєм! Бабуське з ювілеєм! Вітаю, побужан! У нас урочиста дата. Нашому побузькому виповнюється 60 років. Усіх вітаю з цією датою. Всім бажаю всього найхорошого. Хай наше місто тільки розвивається. Всього всім хорошого. До побачення. Всім привіт! Вітаю свої рідні побузьке з днем народження. Бажаю, щоб воно квітло, розвивалося і росло. Бажаю, щоб люди, які в ньому живуть, були дружні і щасливі. А ті, кого життя відвело трохи далі від побузького, завжди хотіли туди повертатися. За всіма сумую! Побузьке з ювілеєм! З днем народження, рідне селище! З днем народження, рідне селище, побузьке! Процвітання, злагоди в родинах, достатку! З днем народження! Побузьке, вітаємо з ювілеєм, бажаємо процвітання! Побузьке, вітаю з днем народження! Прийміть найщиріші привітання з нагоди 60-річчя селища. Хочеться побажати всім жителям прекрасного нашого селища, міцного здоров'я, успіхів, Божої допомоги. Я знаходжусь зараз в святому храмі Святителя Миколая Чудотворця. Це наш Небесний покровитель, в честь ми святили цей храм. Тому я всім бажаю Божої помощі. Нехай Небесний покровитель, Святитель Миколай Чудотворець, допомагає кожному з нас щасливо проживати. Ще раз бажаю вам усім процвітання. І хочу наголосити, що бажання повинно кожного з нас проявлятися у процвітанні нашого селища. Нехай буде мирне небо над нашим селищем і над всіма людьми. Щоб народжувались діти в нашому селищі. І всім бажаю ще раз любові, миру і Божого. Поселок мой родной, привет из Кировограда. Поздравляю тебя с юбилеем, с праздником тебя, здоровья тебе, любви, новых проектов, новых интересных людей. Я тоже коренная побужанка, очень счастлива, горжусь тем, что я родилась в этом поселке. Моя жизнь прошла очень счастливо в нем. Я никогда его не забываю, не забуду, помню всех, люблю, целую, обнимаю. Свое ДК, незабываемые концерты. Люблю вас всех и всем желаю, и поселку, и всем людям, которые живут, работают на заводе. Конечно же, здоровья, любви, гармонии, позитива. Люблю вас, скучаю, скоро встретимся. А поселку виконується 60 років. Хотілося б, конечно, побажати процвітання. От, жителям здоров'я, і щоб комбінат працював, все найкраще, от так. Це музей трудової
нашої слави, наших людей трудящих, які будували наше селище, наш завод. Це історія нашого селища. Що можна сказати? Понад 60 років тому назад на нашій території було задумано построїти Побузький завод феронікелівий. Ось є фотографії в нас. Це фотографія поле, де мав бути майбутній наш завод, наше селище. А ось є фотографія людей, перших будівельників, які приїхали строїти наш поселок. І хтось написав тут, здесь буде город заложен. От. З тих пір пройшло багато часу. А зараз наше селище відмічає таку ювілейну дату, 60 років заснування нашого селища.